Хмельничанин Андрій разом із своєю чотирилапою вихованицею Альфою готується до виставки собак. Не на камеру чоловік каже, сьогодні вперше тренується на майданчику разом із 11-місячною Альфою, якій з першого разу вдається долати перешкоди. Давай, тримай ближче. Диви. Акуратно. Власниця дворічної собаки Фросі, хмельничанка Інга, уже випробовувала майданчик, ділиться своїми враженнями. Попробували, все супер, нам дуже сподобалося. З собакою ми гуляємо кожен день тут, не без того, але на тренування сюди завертаємо два рази на тиждень точно. Облаштовували майданчик за кошти комунального підприємства «Парки і сквери міста Хмельницького», каже його директор Олександр Боднарчук. Додає, це єдиний майданчик в обласному центрі для тренування собак. Мінімальні кошти, там мінімальні затрати до 1000 гривень. Це тільки на цвяхи і на скоби, що там ремонтували. Основне це наш підручний матеріал. Це з дерева, яке ми омолоджували, яке сохше, яке видаляли. Підручний матеріал ми обійшлися. Додає, окрім працівників комунального підприємства «Парки і сквери» міста Хмельницького, облаштування майданчика займалися і нацгвардійці, які у своїй військовій частині мають власне кінологічне відділення. Начальниця відділу з благоустрою міста Тетяна Цип каже, у 2020 році почали будувати майданчик для вигулу собак у мікрорайоні Озерна. Наразі там спланована ділянка, облаштована, огороджена сіткою ця територія, планування території, посіяна травка. І десь найближчим часом вже встановлять обладнання і для дресирування. Таким чином цей майданчик, ця територія поділена на три секції з окремими входами. Дві секції – це для вигулу тварин і одна секція, саме більше, це для дресирування. І на ньому буде облаштоване спеціальне обладнання. Чиновниця розповідає, з міського бюджету взяли 312 тисяч гривень на облаштування цього майданчика площею близько 0,4 гектара. Додає, цьогоріч планують розпочати будівництво ще одного майданчика для вигулу собак у мікрорайоні Дубове. Цей майданчик трошки менший за площею, тому що обмежені ми взагалі в цих вільних земельних ділянках, тому ми тут ділимо на дві частини. Цю площу, одна частина – це для вигулу тварин, інша частина – вже для дресирування. Тетяна Цип каже, якщо власнику собаки буде далеко діставатися до найближчих майданчиків для вигулу тварин, запозичуватимуть досвід інших країн. Взагалі підходять цивілізовано в інших країнах так, що якщо нема змоги облаштувати отакий майданчик для вигулу, для дресирування, взагалі не те, щоб облаштовують, а позначають маршрут вигулу собаки. І на цьому маршруті просто встановлюють в ці зоокомплекси, щоб власник собаки міг за нею прибрати. За словами Тетяни Цип, відкриття двох нових майданчиків для вигулу собак очікується цього року. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.